За 2 століття кілька поколінь цієї родини дали Україні стільки видатних імен, що про них можна написати цілу історичну хроніку становлення національної еліти в підприємництві, науці, культурі та меценатстві. Це славний рід Симоренків, коріння якого сягає часів козаччини, а закінчується у сталінських в'язницях, у вигнанні та еміграції. Хоча дехто з нащадків і досі живе в Україні. Немає вже тієї краси, що була за часів Симоренків у їхньому рідному краї Млієві. Він був розорений у часи громадянської війни. А будинки на Платоновому та Хропалевому хуторі, які теж належали їм, вже давно поруйновані. Та все-таки це все ще чарівне місце на Черкащині, звідки почав свою історію рід Симоренків. Найстарший з них – Степан Андрійович, про якого існують згадки у ревізьких сказках 1811 року графині Браницької. 20 літ він був запорозьким козаком, але після відмови присягати Катерині II його позбавили козацьких вольностей і власного маєтку. Непокірний Степан подався з волами чумакувати і десь у дорозі помер, а його дружину і 6 дітей віддали в кріпацтво. Син Степана Федір народився 1793 року на Платоновому хуторі, що між Городищем та Млієвом. Йому, нащадку запорозьких козаків, довелося тяжко працювати в неволі. Проте графиня Олександра Василівна Браницька відзначалася ліберальними поглядами і підприємливим кріпакам на пільгових умовах давала право викупу себе із кріпацтва. Федір Степанович Симоренко зміг орендувати у графа Воронцова млини на річці Вільшанці і заробив гроші, щоб купити собі волю. Згодом Федір одружився з Анастасією Яхненко, а з її 3 братами, також колишніми кріпаками, у 1820-х роках утворив спілку. Спілку назвали брати Яхненки і Симоренко. Талант учорашніх кріпаків проявився в тому, що вони добре орієнтувалися в економічній ситуації країни і одержували чималі прибутки, продаючи збіжжя. Уже в 30-ті роки 19 століття фірма мала власні крамниці і комори по всій Україні, а фірма незабаром дістала назву «Торговий дім Яхненків-Симоренка» і продавала борошно навіть за кордон. Засновники компанії стали багатими і шанованими людьми. Проте є свідчення, що в голодний 1830 рік власники потужної фірми провели свою першу благодійну акцію. Протягом кількох місяців колишні кріпаки безкоштовно годували 10 тисяч бідних селян. У Федора Степановича і Анастасії Михайлівни народилося 22 дітей, вижило 8. Усім своїм дітям Федір Симоренко дав гарне виховання і чудову освіту. Усі діти виховувалися у сім'ї, де дотримувалися православних обрядів, де панувала атмосфера шанобливого ставлення до старших і абсолютної довіри. Така етика стосунків виходила за межі сім'ї Симоренків і переймалася службовцями фірми. Велика роль у цьому належала Анастасії Михайлівні. І родина, і фірма процвітали. Найстаршого сина звали Платон, очевидно, на честь Платонового хутора. У наступних поколіннях Симоренків це ім'я буде передаватися у спадок нащадкам. На початку 40-х років 19 століття могутній бізнес Яхненків та Симоренка став зазнавати значних ускладнень під час аграрної кризи Росії. Торгівля борошном вже не приносила колишніх прибутків, і торговий дім Яхненків-Симоренка зайнявся торгівлею цукром. Справи родини пішли краще. От і стали в пригоді знання та таланти старшого сина Платона, який спочатку навчався в пансіоні Золотова, найкращому в Одесі, а згодом, попрацювавши на фірмі батька, він відчув, в якому напрямку треба розвивати родинний бізнес. Він вирушає до Німеччини та Франції, щоб подивитися, як організоване виробництво цукру у цих країнах. Платон вмовив батька та дядьків збудувати власний цукровий завод. Місцем для нової цукроварні обрали село Ташлик. А Платон, замовивши за кордоном найкраще обладнання для цього заводу, знову вирушає до Франції, щоб здобути спеціальну освіту.
4 роки він навчається у Паризькому політехнічному інституті і повертається на батьківщину інженером-технологом. Тим часом вже був готовий до виробництва перший в Росії рафінадний завод у Ташлику, оснащений найпередовішою західноєвропейською технікою на паровому принципі роботи. Щоб обслуговувати цей завод, в село Ташлик із Франції було запрошено 30 висококваліфікованих фахівців з сім'ями і платили їм більше, ніж за кордоном. Підприємці-цукровари з усієї України приїжджали, щоб подивитися на це чудо техніки, і починали прибудовувати свої заводи. Платон Симиренко став технічним керівником родинної фірми. Справи стрімко пішли вгору. За кілька років запрацювало ще декілька цукрозаводів, а також було збудовано велику цеглярню в Млієві. І там же завод-комбінат небачених на той час розмірів. Один із учасників, який відвідував Мліїв, згадував: крім великого 7-поверхового будинку піскової і рафінадної цукроварні, на 260 десятинах землі було збудовано 150 будинків для службовців. Кожен з окремою садибою, городом і садом. У містечку були свій театр, школа, церква, лікарня, паровий млин, машинобудівний завод. На будування і купівлю машин було витрачено 500 000 карбованців. На цукроварні та у містечку було газове освітлення. Автор спогадів про фірму Клебановський писав: Усім відома фірма рафінадний цукор братів Яхненків і Симиренка. В кожній лавці на видному місці красувалися конусовидні головки цукру цієї фірми. Кожне велике місто Росії мали у себе великі склади цукру у власних спорудах цієї фірми. Діяльність її була відома і за кордоном. Годувала вона тисячі людей. А на довершення всього талановитий підприємець та інженер Платон Федорович збудував перші металеві пароплави «Українець» та «Ярослав» для транспортування своєї продукції. І тим започаткував модерне пароплавство по Дніпру. 1850 рік став щасливим в особистому житті Платона Федоровича Симиренка. Він одружився з Тетяною Овчинніковою, дочкою голови Одеської думи. Мільйонер Іван Овчинніков, так само як і Федір Симиренко, був родом з кріпаків-утікачів, тож своє добро він нажив власними трудами. І не дивно, що обраницею Платона стала дівчина з Одеси, адже Симиренки часто туди приїздили у справах бізнесу. Після весілля молоде подружжя оселилося у Млієві, де був центр родинного бізнесу і родовий маєток Симиренків. У ті часи у власників фірми повсякденно юрмилось найрізноманітніше товариство. Один із учасників згадував: англійці, німці, французи, поляки, купці, поміщики та фінансисти. Родичі та знайомі збиралися у покоях улюбленців долі за чаєм. Збиралися за вечерею і залишалися на преферанс, оточені усім, що можуть дати мода, розкіш, література та мистецтво. Ерудована, начитана та чарівна господиня Тетяна Іванівна полонила усіх, кому доводилось з нею познайомитися. Одного разу 1859 року до Млієва завітав Тарас Шевченко. Він приїхав сюди за порадою Михайла Максимовича, який був добре знайомий з Платоном Симиренком. Шевченко був вражений устроєм життя у капіталістичному містечку Симиренків, де працівникам заводу надавалися безкоштовні медичні послуги, їхніх дітей безкоштовно навчали університетські викладачі, в магазинах продавалися необхідні товари за помірними цінами, а неодружені жили у порядкованих гуртожитках. Особливо Шевченкові сподобався Кіндрат Яхненко, один із засновників фірми, який блискуче виконував свої обов'язки адміністратора, але так і лишився неписьменним. Знайомство із Шевченком завершилось тим, що Платон Симиренко дав згоду видати «Кобзар», виділивши на це відповідні кошти. 26 листопада 1859 року з Петербурга Тарас Шевченко пише Платонові Федоровичу: Вашу благородну пропозицію прийму я тепер як благодіяння з глибокою вдячністю. Видання буде коштувати 1100 рублів. Книга вийде з типографії до Нового року. Поклоніться від мене Федору Степановичу та Настасії Михайлівні і тричі Тетяні Іванівні.
Кобзар був надрукований у друкарні Пантелеймона Куліша накладом 6050 примірників. Проте Платон Федорович не простив Шевченкові того, що на титулі, без його згоди, було видруковано слова «Коштом Платона Семеренка». У родині Семеренків було заведено надавати меценатську допомогу без зайвого афішування. Один із сучасників писав, що скромність Семеренків була рідкісною рисою у наш меркантильний час меценатствуючих багатіїв. Платон Федорович Семеренко був єдиним наймолодшим керівником фірми, який міг би підтримувати її могутність. Але він занедужав. 1861 року в одному з листів він писав: «Здоров'я моє розстроєне, і мені радять їхати на води до Німеччини. У Берліні я пораджуся з лікарями-фахівцями, а за пропозицією нашого лікаря буду лікуватися у Гамбурзі». Невдовзі після повернення з Німеччини в січні 1863 року Платон Семеренко помер на 43-му році життя. Фірма брати Яхненки та Семеренко почала зазнавати смертельних ударів. Керівники її постаріли, підупало і їхнє здоров'я. У цей же рік після кількох нападів інсульту пішов із життя Кіндрат Михайлович Яхненко. Федір Степанович Семеренко помер через 4 роки по смерті свого сина Платона. Його дружина Анастасія Михайлівна прожила ще рік. 1866 року померли і її брати Степан та Терентій Яхненки. Справи фірми захитались, ожили вороги і конкуренти, почали докучати кредитори, поповзли різні погані чутки. Після смерті Платона його молода удовиця Тетяна Іванівна залишилась на руках з 5 дітьми. Старшому Левкові було 8 років, меншенькій Марійці не було ще й року. А після смерті чоловіка вона була призначена Черкаським сирітським судом опікуншою над своїми рідними неповнолітніми дітьми та майном покійного через відсутність його письмового заповіту. У документах дітей називали малолітніми сиротами. Відтепер будь-які сімейні справи Ташлицького заводу, що належав Платону Федоровичу, здійснювалися лише з дозволу сирітського суду. Проте Тетяна Іванівна передусім була матір'ю. Діти Лев, Платон, Микола, Олексій та Марія дедалі більше потребували уваги. Вони отримали всебічну домашню освіту, навчалися у престижних навчальних закладах і здобули вищу освіту відповідно до своїх здібностей та бажань. Через багато років її старший син Лев Платонович Семеренко напише листа своїй дочці Тетяні, названій так на честь бабусі у день її ангела. В цей день мене завжди, щороку, огортає атмосфера минулого, щасливого, молодечого. Тоді жива була мати, людина виняткових душевних властивостей. Який це був світлий, святий образ, рівного якому я в житті не зустрічав. До 1880 року тривав період втручання в особисті справи та життя членів сім'ї, різноманітних ревізорів і поліції. Принизливого становища опікунши власних дітей Тетяна Іванівна позбулася лише через 18 років.